Найскладніша ситуація зараз на Східному фронті. В одному з підрозділів, який впродовж року тримає оборону на Лиманському напрямку, воюють і новобранці, і досвідчені вояки, ті, хто не полишав зброю від початку вторгнення. На їхньому озброєнні міномети, гради, безпілотники і навіть так звана зброя моральної перемоги. Що це таке? Дивіться у репортажі нашого воєнкора Руслана Сміщука. Луганський напрямок. Протягом цілого року росіяни намагаються пробити тут українську оборону. На цьому плацдармі українським силам оборони поставлено безліч бойових завдань. Піхота тут під постійними обстрілами мінометів противника. Тому російські мінометні розрахунки – пріоритетні цілі для української реактивної артилерії. Перший постріл з реактивної установки бійці називають пристрілювальним. А вже з новими правками в координатах за кілька секунд вогонь по ворогу продовжується. Основний ризик для артилеристів – бути поміченими російськими безпілотниками типу «Орлан» чи «Ланцет». Тому вогневу позицію необхідно залишати вже за хвилину після відпрацювання по цілям. Пікап з установкою на борту завжди готовий зірватися з місця. Наша українська смікалка привела до того, що зробили ось таку пускову установку, ракетну пускову установку, яка створена на базі БМ-21 «Град». Тобто труби взяті з БМ-21, а далі це все вже, як то кажуть, українська думка, українська смікалка вже доопрацювали це, щоб краще працювати. Саме основне, що в даній війні, це основне зараз мобільність. Мобільність і скритність. Оце вона має перевагу краще, ніж звичайний БМ. Установку «Партизан» захисники називають зброєю моральної перемоги. Навіть якщо не вдалося потрапити точно в ціль, то після розриву снаряда супротивник змушений ховатися. Ми виїжджали працювати по певних цілях. Якраз там було підбито розвідки, так, з нашої було підбито МТЛБ. Ось, і ціль наша була там метрів 200-300, можливо, десь туди. І нам так вийшло, що ми от перед самою гусеницею нас тепер ракета і прилетіла. Головною перевагою цієї реактивної установки захисники називають мобільність та здатність дуже швидко підготуватися до нового обстрілу противника. А от для ударів більш потужних та прицільних у хлопців є самохідні артустановки. Оператори цієї самохідки на війні приблизно 2 роки. Хтось менше, а хтось більше. За час служби настріляли по декілька тисяч пострілів. Був за кордоном в Німеччині. Працював в логістичній фірмі «Рева». Так, приїхав після праці сюди і почалося. Мав виїжджати заново туди, але почалась війна і вирішив остатися. Захищати свою країну, сім'ю. Побратим Кузі, артилерист із псевдоскрім, взагалі застав широкомасштабне вторгнення тут, на Донеччині та Луганщині. Він запам'ятав важкі та постійні бої. В перші дні повномасштабного вторгнення росіяни намагалися взяти їх в оточення, в котел. Не вдалося. Я служив по контракту, 79-й десантно-штурмовій бригаді. У мене от залишились ще на пам'ять шеврони. Я був на ротації на станиці Луганській, на щасті. На Луганському там напрямку. Ми там зустріли повномасштабне вторгнення. В перші 2 дні повномасштабки нас брали в кольцо, прорвали, якщо не помиляюсь, Страхізбинку, і зверху зайшли на Сватово-Старобільськ. Наш командир бригади прийняв рішення на відступ, тому що нас би там би знищили. Переживши важкі перші дні, хлопці адаптувалися і до війни почали звикати. Хоча на початку здавалося, що звикнути, зжитися із великою війною неможливо. Зі Східного фронту Руслан Смещук, Вадим Ревун та Віталій Більський. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.